І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у мене у огляді Focus Jam 6.8. Це велосипед Enduro. В нього 150 мм ход спереду і 150 мм ход ззаді. І що воно таке і що в ньому є? Focus – це німецький бренд і він такий дуже бюджетний. Він коштує дешевше, ніж Куб і дешевше, ніж Міріда. Багато хто плюється і кажуть, що Focus – поганий бренд. Ну, у тих, у кого я питав про Focus, хто катався на нього, то всі кажуть, що норм. Тому що ось мені дуже подобається фірма Orbea, це іспанська фірма, поспитавши у людей, котрі його продавали і котрі катались, кажуть, що багато-багато браку. Теж треба тестити, що воно таке і що в ньому є. Такий велосипед приблизно коштує десь 2,5 тисячі доларів. Це не дуже багато, як для ендуро-велосипеда, тому що всі ендуро-велосипеди дуже дорогі. Фокуси недорогі, доступні і дуже гарна комплектація. І про комплектацію. Що тут в нас є? Вилка стоїть, як я казав, 150 мм ходу. Це RockShox Revelation з системою Deben Air. 35-ті ноги. Тут стоять бустові втулки і спереді, і ззаді. Конусна рульова, звісно. За ці кошти ви купите алюмінієву раму. Також в них є і карбон. Трішки краще буде модель, це буде Focus Jam 6.9. Там вже буде стояти Фокса. Тут же RockShox і все так на мінімалках, вам цього буде достатньо. Алюмінієва рама, як я кажу, спереді у нас Revelation, ззаді у нас RockShox Deluxe Select. Теж системою Deben Air. Що таке система Deben Air? Я думаю, багато з вас вже знають. Це система, вона працює приблизно як пружина. Вона відробляє дуже маленькі такі кочечки. Якщо вхід вилки вам відробляє великі удари, то Deben Air відробляє такі дрібненькі. Впереді у нас є компрешн. Тобто це типу як локаут. На таких великих ходах і на ендуро-велосипедах локаута нема. Тут є компресія. Ззаді компресії немає, постійно вас буде амортизувати. Єдине, ви можете дуже багато накачати повітря і буде трішечки жорсткіше, залочити вас його не вийде, тому що це вже не трейловий велосипед. Тут є ребаунд, тобто ви можете собі відрегулювати відскок. По амортам і рамі, думаю, все зрозуміло. Рама доволі така прикольна, схожа на карбонову. Також тут встановлено, як у трека, такий стоп. Не знаю, навіщо він і вліво, і вправо, але він є. І зазор тут великий. Якщо у трека вони це роблять, тому що пряма труба, то тут я навіть не знаю, навіщо вони це зробили. Наступне, що у нас тут таке цікавого є. Це колеса. Звісно, вони tubeless ready. Це 29-ті колеса. В нас обода тут встановлені роді, а втулки... Це перший велосипед, який мені попадається з титулками, це Novatec. Novatec на промислових підшипниках він встановлений. Також тут ротора встановлені Avid, не SRAM, а Avid. Ось, Avid G20S. 200 мм спереді у вас будуть на 6 болтах, і ззаді буде у вас 180 мм ротор. Самі гальма тут встановлені 4-поршневі SRAM G2R. Дуже такі добрі гальма. Гарно, що це не Шимана. Тому що Шимана, якось вони працюють не так. SRAM мені подобається набагато більше. Виніс керма тут такий цікавий і проставочні кільця. Це Акрос. Отак от виходять проводки тут. Так, цікаво. Кермо 780 мм і 35-те кріплення виносу. Заднє колесо так само. Роді у вас буде обод, і Novatec у вас буде задня втулка на промислових підшипниках. Покришки. Передня у вас буде Minion DHF, задня у вас буде Minion DHR. Тобто rear і front, перед-зад. Задня покришка у вас буде 29x2,4 tubeless ready, а передня у вас буде встановлена 29x2,5. Тобто передня буде трішки ширша для того, щоб в контруклонах і на болоті вам краще було справлятися. Ще вони дають таке крилишко в комплекті. Педальками не комплектується, я сюди поставив, щоб покататися Raceface Chester. Мої любимі, це мої педальки, їм вже дуже багато років, навіть трішки поржавіли.
і захист такий поставив, щоб не покоцати ці штатуни, тому що байк не мій, це захист Race Face. І по системі. У вас будуть встановлені на цій комплектації SRAM DAB GXP шатуни, тобто каретка у вас буде GXP на різьбі, не буде впресована. Хоча б я не бачу різниці, це буде пресвіт чи GXP. Передня зірка 32 зуби, Snare White системою, щоб не скидало там ланцюг. Ще вони поставили такі заспокійливе, плавничок такий, є Сортін фірми. Ланцюг тут буде стояти саме такий звичайний, якщо я не помиляюсь, це SRAM SX. І вони так цікаво ставлять, у вас буде касета SRAM SX, ланцюг SRAM SX, шатуни будуть SRAM NX, задній перемикач SRAM NX, до речі, касета це 12 швидкостей, нижня у вас буде 11, а не 10, а верхня у вас буде 51. І манетка теж SRAM SX. Ну, працює все це дуже добре. Якщо ми будемо брати SRAM SX назад, то воно буде працювати дуже погано. SRAM SX, задній перемикач, дуже поганий, він тупо пластиковий. Цей нормальний алюмінієвий перемикач. Так, і що ще у нас цікаво? Тут стоять гріпси. Гріпси теж фокус з такими замочками. Гріпси тут не дуже гарні, я би радив купити щось інакше. Гарні гріпси Ergon трейлові, і ще є у Race Face гарні гріпси, такі 33 мм, дуже добрі і м'їхкенькі. Ці тверді без рукавиць буде погано. Сідуха фокус, така вона жорстка, я би радив вам придивитися до сідух Ergon. Так, залишився в нас тільки дропер. Дропер на розмірі L, це L-ка в нас, 170 мм виліту. Якщо я не помиляюсь, це Trans-X підсиділ, вони роблять підсидільні штирі для всіх-всіх брендів. І сама монетка, котра працює з цим штиром, буде встановлена Shimano. Якось так. Не зробили вони матчмейкер такий на одну ручку, як це зараз роблять, а окремо поставили Shimano. І по суті, в принципі, все по цьому велосипеду. Дуже гарний велосипед за свої кошти. І із цікавого ще, і зразу до нього йдуть всі цікаві наліпки. Тобто, якщо камера, мабуть, не покаже, тут такі броньовані наклейки, і вони повсюду. Вони йдуть вам в комплекті, і ви їх обклеюєте самі. Тобто, у вас там навіть інструкція, куди що клеїти. І ось така штучка від каміння теж є. Ну, приємно, така от маленька деталька, ну, приємно. Ну, педальки вони не дають, як багато-багато брендів. Друзі, на цьому, мабуть, що все, тому що я не знаю, що розповісти про цей велосипед. Треба брати велосипед і кататись. Велосипед гарний, за ці кошти, взагалі, топчик. Я вам раджу придивитися до фірми Focus. Це непогана фірма і за непогані кошти. Також непогані фірми, якщо ви дивитесь щось гарне, не дивитесь щось ашанівське, це Куб, це Міріда, звісно, вона непогана, це Фокус і Гост. Гост теж непогані велосипеди роблять. Я жінці ось купив Гост, їжджу сам на ньому, вона їздить, гарний накат, все дуже добре зібрано, нічого не тарабанить і внутрі проводка повністю вся. Якщо хтось не бачив, посилання знизу, подивіться, я невеличкий такий огляд робив на її велосипед. Друзі, дякую за перегляд. Ставте цьому відео лайк, якщо не підписались на мій канал, підписуйтесь і до скорих зустрічей.